На аглофабриці комбінату імені Ілліча групи «Метінвест» триває заміна фільтрів в установках Б8 та Б9 і реконструкція електрофільтрів на агломашинах з 1 по 6. Для зачистки зони спікання аглокорпуса 2, це два рукавних фільтра. Торік на медкомбінаті імені Ілліча групи «Метінвест» завершили найбільший екологічний проєкт – реконструкцію аспіраційних систем агломераційної фабрики підприємства. Впровадили двохрівневу фільтрацію. Завдяки цьому концентрація пилу в очищених газах – нижче чинної норми. Перша ступінь очистки газів, де вбираються крупні частиці пилі. Затім на рукавних фільтрах проводиться очистка, доочистка від пилі до содержання в 30 мг. И с помощью реагента, в качестве реагента у нас используется гидроксид кальция, гашеная известь. Происходит вдувание в поток газа, и эти частицы поглощают оксиды серы. Роботи по заміні очисних фільтрів і модернізації електрофільтрів «СПЕЙК» були включені в комплекс проєкту реконструкції газоочисного устаткування аглофабрики додатково до основного завдання. Проводимо комплексне іспитання рукавних фільтрів вновь установленных. Также в рамках этой реконструкции была произведена реконструкция электрофильтров «СПЕЙК», которые были ранее установлены. Была заменена система их управления на более современную. Інвестиції компанії «Метінвест» в проєкт – понад 6 мільйонів гривень. Зараз виконуються комплексні пусконалагоджувальні процеси з регулювання режимів роботи установок. Валентина Чурікова, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало».